Привіт, друзі. Якщо у вас є бажання і час приєднуйтесь до нас, це розмова на тему. Ми працюємо в прямому ефірі. А тема нашої сьогоднішньої розмови – тематична гра «Brain Ring», присвячена Дню Незалежності Греції серед учнів 5-6 класів Новоодеської загальноосвітньої школи номер 1, які вивчають грецьку мову. Говорять, що в Греції є все. І щоб і у нас було все, ми запросили до нас в студію саме греків. Тож, знайомтесь. Викладач грецької мови Новоодеської загальноосвітньої школи номер 1, член Миколаївської обласної організації греків «Нова Елада» Олена Антоніаді. Учениця 6 класу Новоодеської загальноосвітньої школи номер 1 Віра Шарова. Учень 6 класу Геворг Тумасян. Учениця 5 класу Софія Задорожна і учениця 5 класу Віра Чобано. Друзі, доброго дня. Ясас – це по-грецьки «доброго дня». Дуже красиво. Я рада вітати вас в нашій студії. Тим більше, що, як я вже казала, в Греції є все. І хочеться, щоб і у нас було все. Олена Георгіївна, будь ласка, незабаром, нещодавно відбувся «Brain Ring» в Новоодеській загальноосвітній школі номер 1, який присвячений саме Дню Незалежності Греції. Я знаю, що чимало труднощів було під час проведення цього «Brain Ring», але все ж таки, як ми знаємо, греки – люди дуже сміливі, і вони, вірніше, ви цей «Brain Ring» провели, так? Розповідайте. Доброго дня всім. Хочеться одразу розпочати нашу з вами зустріч з того, що дітки, які сьогодні приїхали разом зі мною, вони приїхали не тільки підтримати мене на сьогоднішній передачі. А чи саме це ваші учні, так? Це і учні, які вивчають факультативну новогрецьку мову саме в ЗОШ номер 1 в Новій Одесі. Але і ці учні ще й привезли невелику інформацію для наших глядачів про те, що саме із себе представляє це свято і взагалі чим ми займаємось на уроках грецької мови в нашій школі. Підготовка до свята велася з лютого місяця, коли стало відомо, що наша обласна державна адміністрація проводить конкурс найкращих проєктів для представників різних нацменшин нашої області. Ми не побоялися, взяли участь у цьому конкурсі разом із головою обласної організації греків «Нова Елада» Оленою Мавракардато. І в ітогі маємо такий результат. Нам дозволили і виділили кошти на те, щоб такий захід, таке свято відбулося. Але якщо первоначально було заплановано провести саме це свято 25 березня, саме в день, коли греки відзначають в усьому світі, не тільки в грецькій державі, але й в усьому світі, де є осередки, де є невеликі діаспори греків, свято Незалежності Греції. Сталося так, що за певних причин свято прийшлося відкладати аж 2 рази. І ось ця дата, 20 квітня, коли нарешті ми змогли зібратися і показати не тільки учням нашого району, але і представникам нашої області на те, що ми готові їм розповісти про це свято, про історію грецької культури і взагалі навчити всіх присутніх на цьому святі грецької мови, бо один з раундів цього брейн-рингу був присвячений саме знанням грецької мови. Наші учні навчали, скажімо так, навчали всіх присутніх деяким словам і виразам. І у нас є фотографії. Будь ласка, я хочу попросити нашого режисера Тетяну Михайловну. Тетяна Михайловна показує нам ці фотографії. Будь ласка, Олена Георгіївна. Одразу хочеться сказати, що свято проходило в залі, в читальній залі нашої дитячої центральної бібліотеки, яка із в дуже тісному контакті працює з нашою школою. Команди були поділені на 2 групи.
групи, 5 і 6 клас, і змагалися аж 3 великих раунди. За цей проміжок часу шановне журі, яке було присутнє на нашому заході, визначало переможців. Скажімо так, переможців не було, перемогла дружба, але все ж таки по деяких критеріях дітки 5 класу посіли перше місце, а дітки 6 класу достойне друге місце, але між собою вони продовжують спілкуватися не як компетентні супротивники, але як друзі по школі, учні, які навчаються в одному закладі. На нашому святі, одразу хочеться сказати, що на нашому святі були почесні гості. Це і президент греко-української міжнародної спілки Тасіос Василіс Кіріакос. На нашому святі була присутня начальник і головний спеціаліст управління культури, молоді і спорту Миколаївської обласної державної адміністрації Пилипчук Тетяна Олександрівна. На нашому святі була присутня і начальник відділу по адміністративним зв'язкам обласної держадміністрації Людмила Петрівна. Багато гостей було, багато так? гостей. Завітав до нас і голова районної ради Новоодеського району, був мер міста Олександр Петрович, мер міста Нова Одеса. І от зараз у нас сидять діти, які посіли призові місця на цьому закладі, так? Так. І, звичайно, шановні друзі, вони не просто приїхали до нас в студію, а вони приїхали, щоб продемонструвати вам своє мистецтво володіння грецькою мовою. Адже якщо ви не володієте грецькою мовою, це не так вже і страшно, адже навчитися грецькій мові можна завжди, так? Було б бажання. Було б бажання. І почнемо, Георг, можливо, ми з вас почнемо. Що ви нам розкажете про незалежність Греції, так? 25 березня греки святкують День Незалежності Греції. Дуже добре. Саме 25 березня, друзі, греки святкують День Незалежності Греції. І де розпочався визвольний рух? Так. Визвольний рух почався саме на Україні. На Україні. Угу. Яким чином? Було засновано? Було засновано товариство Філікі Етерія в 1814 році в Одесі. Тобто зовсім недалеко від нашої території, від Миколаївської території, в Одесі було засновано грецьке товариство Філікі Етерії, яке і контролювало всі заходи, які відбувалися на цей час і потім відбувалися саме на території Греції. Одразу скажу, що така важлива подія при вивченні іноземної мови, не тільки грецької, а взагалі будь-яких іноземних мов, як знайомство з історією тієї держави, мову якої ми вивчаємо, це дуже цікаво, це дуже важливо для дітей, щоб таким чином вони не тільки через мову приєдналися до певних традицій побуту, але ще і через знання історії. Георг, а скажіть, будь ласка, за що ви полюбили грецьку мову? І чому ви захоплюєтесь саме грецькою історією? Я люблю Грецію за їх богів, за їх багату історію. А ваш найулюбленіший бог грецький, будь ласка, як його звати? Аїд. Це ваш, друзі, ви бачите, діти люблять ні Зевса, ні Аїда. Аїд – це бог підземного царства. Тобто він керівник мертвих. А чому Аїд, Єворг? Не знаю. Якось понравився він мені. Таємничий такий Бог, так? І я знаю, що Вікторія, яка сидить, Вікторія Шарова, учениця 6 класу, яка сидить поруч зі мною, вона теж захоплюється Аїдом. І ви захоплюєтеся Аїдом? Так. Вікторія, а чому? Чому ні Афродітою, ні Артемідою, ні Аполлоном, а саме Аїдом? Не знаю. Якось він мені сподобався. Чим? Обличчям? Так. Угу. Можливо. І Вікторія приготувала для вас, друзі, грецькою мовою вірш. Вікторія, будь ласка.
Оспоме палікар'я на зуме ста стена, монахіса Леондар'я сті страхи ставуна, сплієсна катікуме, на влепуме клад'я, на февгуме аптонко змоя тін пікрі склав'я. На хануме адерф'я, патріда кегоніс, тус філуста педіама скі олусту сингеніс, калітерам яс орас, елефтері зої, парасаранда хроня склав'я кефілакі. Вікторія, і будь ласка, про що йде мова у вашому вірші, який ви щойно прочли на грецькою мовою? Це заклик греків до визвольного руху. До визвольного руху. Спасибі вам. Софія, будь ласка, ваша черга грецькою мовою мовити слово. Ісей патріда тонелінон, це пане параполі, тус мегалоніс, тус ангалязіс, Китус та ізіс ореатус ї, ксироматін плуся суя старіє, китуса гонеска та тон екстрон, посас фісіас, посас старісіс, кепося флітон калітерон йон, ісі патріда тон елінон, ца пане параполі, тус мегалоніс, тус ангалязіс, китус та ізіс ореатус ї. Про що йдеться у вашому вірші, Софія? Про батьківщину греків. І що там про батьківщину? Наскільки вона гарна. Співуча, наскільки мова мелодійна. Тобто Греція дуже красива країна, так? Дуже красива. А ви були в Греції? Ще ні. До речі, якраз до цього запитання. Справа у тім, що 2 роки тому назад ми розпочали вивчати новогрецьку мову у нашій школі в Новій Одесі. І буквально через рік, літом минулого року, нам запропонували поїздку. Це було неочікувано або очікувано, бо ми знали, що колись ми поїдемо в Грецію. Але так сталося, що на той момент 10 дітей, які перший рік вивчали новогрецьку мову, вони не мали можливість оформити загранпаспорт. І наші дітки не попали в минулому році саме в Грецію на вивчення. Там були курси, двотижневі курси вивчення новогрецької мови, двотижневі курси екскурсоводів, які мали можливість побачити всю Грецію, відпочити і таке інше. Сподіваємося, в цьому році нам знову ж таки зателефонують. Це Федерація греків України, яка постійно підтримує нас, постійно з нами на зв'язку. До речі, вони в цьому році нам надіслали подарунки, яким я хочу і розказати. 2 слова хоча б можна? Олена Георгіївна, можливо, ми в очікуванні телефонних дзвінків від греків, щоб поїхати до Греції, послухаємо Вірочку, адже вона теж приготувала вірш, а потім ви покажете книги. Так, Віра, тож глядачі, Віра Чобану, учениця 5 класу загальноосвітньої Новоодеської школи №1, будь ласка. Мере нігте гірнас, діхоснас та татас, кіпоте денкі маси, курдізмена та їсе, тік-так-тік-так хтіпас, сіндрофія мукратас, 100 трапезі кафіза, кепульєза графізо, манігта тафтера, пупетум стісіра, тік-так-тік-так хтіпас, сіндрофія мукратас, тові в ліому в газо, параміфія дєвазо, есі калороло які, санка не на педакі, тік-так-тік-так хтіпас, сіндрофія мукратас. І, будь ласка, переклад. В моєму вірші йдеться про годинник. Про годинник. Ну, я зрозуміла. Тік-так, тік-так. Щось підказало мені, що це про годинник. Про грецький годинник? Так. А він якось відрізняється від звичайного годинника, грецький? Відрізняється тим, що є час на вивчення саме новогрецької мови. Спасибі. Олена Георгіївна, і, будь ласка, ви хотіли показати нашим глядачам книги? Так. І словами вдячності я роблю це, бо минулого року, коли ми зв'язувалися із Федерацією греків України із проханням про те, що нашим учням необхідна певна кількість, обов'язкова кількість підручників для вивчення новогрецької мови, то одразу ж це прохання було виконано, бо для учнів 6-х, 5-х і навіть 7-х класів Федерація греків України надіслала як підручники, які рекомендовані і
рекомендовані для використання в загальноосвітніх школах України саме Міністерством України. До цих підручників йдуть дуже гарні зошити спеціальні, спеціальні зошити, да, якими можуть користуватися учні протягом навчального процесу. Федерація греків України надіслала безкоштовно і 10 словників. Приблизно на 25 тисяч слів – це греко-український і україно-грецькі словники. Надіслали необхідні підручники, якими користуються діти при вивченні іноземної мови, а мається на увазі новогрецької, саме в Греції, як іноземці. Ми маємо можливість використовувати додаткову літературу на наших уроках. І, в принципі, така література кольорова, дуже гарна, вона… дітям дає можливість опановувати мову, дивлячись на малюнки, дивлячись на те, як написані слова, використовуючи ці знання уже в подальшому своєму житті. Тобто ми дуже раді, що у нас така тісна співпраця із Федерацією греків України. А, будь ласка, Олена Георгіївна, ви за декілька разів говорите про новогрецька мова. А що, є старогрецька мова? Є давньогрецька, давньогрецька мова. Є кафаревуса, так званий середньовічний варіант грецької мови. І новогрецька мова, яка використовується з початку ХХ століття, вона розповсюджена. В принципі, яка відмінність від давньогрецької кафаревуси і новогрецької мови? В вимові, в наголосах і використанні деяких закінчень, як у числівників, як у іменників, дієслів і таке інше, в граматичних формах. І діти, які щойно зараз присутні у нас в студії, вони вивчають грецьку мову факультативно, зараз вони продемонстрували нам своє мистецтво володіння грецькою мови, але все ж таки, друзі, крім Геворг, наприклад, розказав, що він захоплюється історією Греції, тому і навчає, і вивчає грецьку мову. Так, Геворг? Так. Адже ви не грек? Ні. Ні, але полюбили Грецію. Дівчата, будь ласка, ви гречанки, чому ви захопились грецькою мовою? Вірочка, будь ласка. Ні, я не гречанка, але мені дуже подобається Греція своєю історією, боги там є, і вона мені дуже цікава. А ваш найулюбленіший бог грецький? Афродіта. Ой, ну слава Богу, хоч не Аїд, Афродіта. Будь ласка, Софія, що вас приваблює в грецькій мові? В Греції мені теж подобається богиня Афродіта, вона захоплює мене красою. Ну, розумом. Головне, красою, так? А, дуже гарно. Як цікаво у нас виходить. Дивіться, друзі, дві команди, які змагались у брейн-рінгу, які посіли перші місця призові, і зараз вони теж розділилися на команди. Команда Афродіти і команда Аїда. На кого ставити, ну я не знаю. Думаю, що все ж таки переможе дружба. Віра, що вас приваблює, крім того, що ваш улюблений бог Аїд? Що вас приваблює, чим вас приваблює Греція? Ну, мене приваблює Греція своєю красою, також своєю історією. І мені дуже подобається грецька мова. Тобто, Вікторія, вам подобається грецька мова, а ви, крім того, що ви навчаєте вірші грецької мови, ви володієте нею так, щоб, наприклад, ви приїжджаєте до Греції і вам треба кудись там пройти, ви можете грецькою мовою запросити відповідь яку, щоб і зрозуміти, що вам будуть відповідати греки? Ну, поки що ні. Поки ну, що як ні. Поки що ні. А ну, можна навіть розіграти невеликий діалог. Давайте розіграємо, поки у нас є час, щоб наші глядачі послухали грецьку мову, захопились грецькою мовою. Тим більше, друзі, в Греції, я попереджаю вас, є все. Так що навчайте грецьку мову. Будь ласка. Ясас. Ясас. Мелене Геворг. Поселене. Мелене Вікторія.
Посохрононийсе. Іме? А, можливо, сьогодні вони трошки хвилюються, да, бо це перший раз. Звичайно, в прямому ефірі тим більш. Так, ну, але не хвилюйтесь, діти, у нас легка рука, і я сподіваюся, що і незабаром ви до Греції поїдете, до Греції, і так, обов'язково, і все у вас буде добре. Тим більше, що якщо ви захоплюєтесь Грецією, то ваші мрії, хочеться, перший щоб вони здійснили. Перший крок буде. Так. Ми плануємо на кінець травня місяця. Учнів 5-го і 6-го класу спочатку познайомити із історією нашого краю, яка нерозривно пов'язана з історією греків. Це славнозвісне місто Ольвія. А в Ольвії були? Ні. От ні. Тільки плануємо. І я думаю, треба почати з Ольвії. Ми маємо, да, таку можливість безкоштовно відвідати в цьому році Ольвію. Запрошуємо своїх батьків, дітей, які вивчають. І, напевно, розпочнемо перший крок знайомства – це саме з Ольвії. Не просто на малюнках і фотографіях, які вони бачили, але вже і вживу послухати екскурсію, подивитися, доторкнутися до історії, до культури. Можливо, це ще більше дасть їм натхнення на вивчення новогрецької мови. Можливо. Олена Георгіївна, будь ласка, ви член Миколаївської організації греків «Нова Еллада». Будь ласка, кілька слів про вашу організацію. Одразу хочеться сказати, що без підтримки нашої організації і без підтримки обласного совєта Ради національностей в обличчі Каймаразова Мурада Джамаловича, можливо, ми б мали певний проміжок часу, який би затягнувся при відкритті факультативного вивчення новогрецької мови. Але за сприянням Олени Юрівни Маврокардато, за сприянням людей, які були зацікавлені в тому, щоб мова такої національної меншини, як греки, вивчалася, звучала на території нашої області, тим паче, що багато підприємців сьогодні живуть і працюють у нас в Миколаєві і на території області. Саме греки? Саме греки, виходці з Грецької Республіки, які тут мають свої дома, мають свій бізнес, віддають певну частку фінансову до бюджету саме України і зацікавлені в тому, щоб бізнес саме тут процвітав. Я маю на увазі не тільки Миколаївський регіон, а Україна в цілому. Сьогодні у вас була репліка про те, хто ж за національністю наші учні. Я вам одразу скажу, що всі учні, а їх 20 дітей в наших двох класах, це дітки не грецької національності. Ну, можливо, за покликом серця, можливо, десь батьки побачили перспективу у вивченні однієї з європейських мов на майбутнє і таким чином спрямували своїх дітей. Але я одразу скажу, що вивчаючи грецьку мову, по-перше, це інтеграція в європейське суспільство. Крім того, що ми вивчаємо німецьку мову, англійську мову в нашому регіоні, ми вивчаємо ще і мову європейського, такого європейського народу, як Греція. І коли на святі, на брейн-рінгі, я почула запитання про те, що от зараз ми виховуємо наших дітей, навчимо їх грецької мови в даному випадку, і вони поїдуть. Але я одразу запевняю про те, що крім того, що ми викладаємо грецьку і англійську, а я викладаю ще англійську мову, на своїх уроках ми ростемо майбутніх патріотів. Патріотів, які будуть пишатися тим, що вони знають не одну мову, а дві, або 10 навіть. І вони будуть оце пишання своїм розумом, своїм знанням будуть нести далі, в Європу. Хай певний час вони проведуть там на навчанні, але вони повернуться. Я дуже впевнена саме в цих дітках. Вони повернуться, знаючи багато мов, знаючи багато інших дисциплін, вони повернуться. Вони, саме це майбутнє нашої держави, їм будувати Україну вільною, незалежною. Україна, яка володіє вільно будь-якими мовами світу.
Ми тільки розпочали з новогрецької мови, а далі наш шлях на інші мови. Тобто, ну, я думаю, що навіть якщо не їхати до Європи, але володіння грецькою мовою, будь-якою мовою, зараз мова йде про грецьку, вона не буде зайвою і тут. І піднімати культуру саме тут, на батьківщині, це теж велика справа, так, Гебор? Так. Я думаю, правильно? Ви мене підтримуєте? Так. Так, добре. Друзі, ну що ж, спасибі вам, що ви були у нас в прямому ефірі, що ви поділилися своїми враженнями. І хоча ви і не греки, але мені здається, що щось грецьке в ваших жилах є. Тому що якщо ви захоплюєтеся грецькою мовою і грецькою культурою, то це не дарма. Олена Георгіївна, спасибі вам, спасибі вашим учням. Друзі, я бажаю вам всього найкращого. І вам, друзі, навчайте грецьку мову. Можливо, вам це і буде корисно. Це була розмова на тему. На все добре.